сьогодні багато хто скаже, що 5 місяців війни в Україні виснажили, зневірили та стомили людей. Але наші воїни-захисники не здаються, що значить, що і ми, волонтери, повинні тримати стрій. Одним із таких волонтерів-позитивчиків, який не дозволяє падати духом, є Олександр Рябко. Він кожного разу намагається привезти із-за кордону якомога більше потрібних речей. А допомагають йому надзвичайні та щирі іноземні волонтери німецьких організацій «Херменш», «Нінбург» в особі Тетяни Буднарюк та «Хуманітарії Філфи Корбах». Ми хочемо щиро подякувати вам за співпрацю та допомогу. Адже завдяки таким щирим та добрим людям громадська організація «Унія» має змогу доправляти гарно укомплектовані всім необхідним вантажі туди, де йдуть запеклі бої. Сашка, покажи ще раз, як розкладається цей столик. О, дивіться, яка краса у нас виходить. Супер. Ось і наш Сашко розгрузився, і вже до вечора його вантаж вирушив на передову. Ми щиро вдячні німецькій організації «Херменш» «Нінбург» за освітлювані зарядні станції, продукти довготривалого зберігання, які вони закупили, а також за ліжка-каталки, які невдовзі відправляться в місто Оріхів Запорізької області. Дорогі наші іноземні партнери та друзі, завдяки вашій допомозі та підтримці сьогодні ми маємо змогу допомагати. Підставлене вами плече – це надія на те, що саме спільними зусиллями ми зможемо наблизити час перемоги. Слава Україні! Слава дружній Німеччині! Об'єднуємо Україну разом!